повоєнні часи досі дають про себе знати. На Ужгородщині прямо посеред лісової стежки знайшли артефакти Другої світової. Гуляючи лісом, чоловік помітив предмет, схожий на вибуховий. Так, оскільки перебував неподалік одного із заводів Ужгорода, повідомив про небезпечну знахідку охоронців закладу. Підійшов до нас один дідусь, сказав, що знайшов вибуховий пристрій. Похожий на вибуховий пристрій. Напарник мій зустався, я пішов подивитися і перезвонив в потрібні станції. Наразі тривають слідчі операції, ліквідація вибухового пристрою. Охоронці, не гаючи часу, викликали фахівців та обмежили доступ сторонніх до снаряду до приїзду оперативної групи. А згодом піротехніки встановили – знайдено мінометну міну калібру 82 мм часів Другої світової. Зараз ми вилучимо даний вибухонебезпечний предмет. Проведемо контрольну чи перевірку місцевості на наявність інших вибухонебезпечних предметів. І далі в подальшому транспортуємо його на військовий полігон, де буде знищено. На сьогоднішній день, починаючи з січня цього року, у нас 45-й виїзд. Піротехніки кажуть, найчастіше небезпечні повоєнні знахідки знаходять в Ужгородському, Воловецькому та Рахівському районах. Не дивлячись на те, що снарядам більше як півстоліття, жителям варто бути обережними. По-перше, огородити місце знахідки, повідомити людей, якщо вони оточуючи знаходяться поруч. Ну і відповідно за номерами 101 або 102 визвати або міліцію, або пожежних, повідомити, чітко вказавши місце виявлення. Якщо не дотримуватись цих правил, на жаль, може трапитися летальний випадок. Рекомендують ні в якому разі не чіпати пристрій, адже може трапитись неминуче.